9 ранку в Україні, в ефірі новини, з вами Кирило Волонко, вітаю. Сьогодні до України приїде прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон з президентом України Володимиром Зеленським. Він обговорить агресивну поведінку Росії проти України. Крім британського, сьогодні офіційний Київ прийматиме і польського прем'єра Матеуша Моравецького. Попередньо відомо, що очільники урядів планують оголосити про створення нового формату співпраці з Україною. Два ворожі обстріли зафіксували на сході країни минулої доби. Біля Світлодарська противник відкрив вогонь зі стрілецької зброї. Було поранено одного мирного жителя. А неподалік Пісків представники незаконних збройних формувань вели вогонь з гранатометів. Серед військових втрат немає. Наш Руслан Сміщук спілкувався з оборонцями українських рубежів. Які настрої панують на фронті нині, дивіться далі. Промерзлі окопи, засніжений степ – це передові українські позиції в районі контрольованого СМТ «Золоте» та тимчасово окупованого Первомайська. Це Луганщина. Там хтось новий приїхав, то я так зрозумів, що пристрілювались, трохи гепали, там, сказали там, не вилазити, бо хочуть побачити наші позиції. То ну, так в цілому спокійно. Такі неприцільні ворожі обстріли наші оборонці і за обстріли не вважають. Це вже буденність. А ось тут свіжий сніг поступово накриває свіжі вирви від розриїв. Ці дерева пошкодило під час останнього потужного ворожого обстрілу. Так що попри оманливу тишу, вдарити смертельне залізяче може у будь-яку мить, як це було нещодавно. Стріляли, виходить, стрілковою зброєю. І, здається, були вистріли з РПГ, а потім зразу міномети почали працювати. Тобто вони, виходить, між прильотами там буквально були там деякі проміжки часу. Тобто не так, що спочатку один прильот, за ним другий, третій, а з переривами часу. І тут же на позиціях ми зустрічаємо незвичного вояка. Зовсім молодий хлопчина сюди, в окопи, поїхав із строкового призову. Каже, під час обов'язкової служби зрозумів, що хоче воювати в бойовій частині. Родина хлопця в захваті не була, але його вибір прийняла. Я був в частині, позвонив батьку, кажу, па, коротше, я підписую контракт. Я кажу, ти що, типу, ну, блін, куди? Ну, кажу, блін, ну, захотілося. Каже, я поняв. Кажу, відправ мені документи. Він відправ мені документи. За три дні я вже був на контракті. Якийсь час хлопець намагався приховувати, куди він збирається від найстаршого члена родини – бабусі. Сміється, недовго те вдавалось. Бабуся каже, я, каже, понімаю, каже, де ти, я, типу, в смислі. Вона каже, ну, мені говорили, типу, що ти на контракті, що ти підеш, типу, в АТО. Я кажу, ну, правильно говорять. Що ж до загальної ситуації на фронті, за останню добу у порівнянні з попередніми ситуація дещо загострилась. Українських солдатів вороги обстрілювали і в Луганській, і в Донецькій областях. Із зони проведення операції Об'єднаних сил. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». У Київ прибула чергова партія військової допомоги від Сполучених Штатів. Привезли 84 тонни набоїв різного калібру. Міністр оборони Олексій Резніков повідомив, що найближчими днями зі США отримаємо ще один вантаж – оборонну амуніцію для армійців. Зазначу, це уже п'ятий літак з американською зброєю за останні 10 днів. У рамках військової допомоги до України доправили, зокрема, протитанкові ракетні комплекси та гранатомети. Канада розширить військову місію в Україні. 60 армійців прибудуть до нас, щоб навчити українських бійців. Про це заявила міністр національної оборони Канади Аніта Ананд. Напередодні вона з візитом завітала до Києва, де зустрілася з українським колегою Олексієм Резніковим та головою МВС Денисом Монастирським. Нагадаю, Отава планує виділити на підтримку України 340 мільйонів доларів і продовжити свою військову навчальну місію ще на 3 роки. Рада безпеки ООН напередодні обговорювала українське питання, ситуацію поблизу кордонів та загрозу нападу Росії. Чим це засідання і заяви, які пролунали під час дебатів, допоможуть розрядити ситуацію, дивіться у наступному репортажі.
Всі розуміли, рішення ухвалити не вийде. У Росії є право вето. Тому американські дипломати, а саме Штати, ініціювали це обговорення в Радбезі і пріоритет обрали інший. По-перше, ще раз, тепер вже для всього світу зафіксувати, що небезпека реальна, навіть більше, зростає. Росія додатково перекинула 5 тисяч військовиків до Білорусі із балістичними ракетами малої дальності, спецназом і зенітними батареями. Ми бачили докази того, що Росія має намір розширити свою присутність до понад 30 тисяч військовослужбовців поблизу білорусько-українського кордону. По-друге, і це неофіційно кажуть в угонівських кулуарах, від представника Москви хотіли почути чітку відповідь, чітку обіцянку, що нападу не буде. Це ж не заяви на ток-шоу чи під час прес-конференції. Те, що сказано під час Радбезу, має абсолютно іншу силу. Тому слова російського дипломата Небензі, який серед іншого чітко заявив: «Ми не збиралися і не збираємося нападати». І сприйняли з таким полегшенням. Посол Мексики, він виступав одразу за росіянином, навіть перепитав: «Я точно вас почув?» Порушити таку обіцянку Москві буде набагато складніше. У всякому разі на це сподіваються західні дипломати. Ми сподіваємося, це можливість додати трішки спокою і стриманості. Ми дуже стурбовані ситуацією навколо України і закликаємо до дипломатичного врегулювання, винятково дипломатичних розмов. А для України це була ще одна далеко не заява, а можливість заявити і про необхідність міжнародної підтримки, і попередити, що агресія, якщо все-таки вона станеться, точно не буде простою. Кремль має пам'ятати, що Україна готова захищатися. Водночас ми підтримуємо необхідність тримати дипломатичні канали з Росією відкритими, якщо це перешкоджатиме переходу до військових дій. Резолюції Радбезу за підсумками дискусії не пропонували і не ухвалювали. Але те, що кожен учасник чітко показав свою позицію і дав певні обіцянки щодо підтримки як США, так і європейці, чи щодо нападу як Росія, дипломати вважають найважливішим результатом. Вікторія Парфенюк, Дмитро Онопченко, новини, телеканал Інтер. Санкції проти російської верхівки вже розробили у США. Таке заявила речниця Білого Дому Джен Псакі. За її словами, Штати готові запровадити обмеження проти найближчого оточення очільника Кремля, якщо напад на Україну таки станеться. Раніше американські сенатори від Демократичної та Республіканської партій заявляли, що деякі заборони можуть запровадити ще до ймовірного вторгнення. Можу підтвердити, що ми розробили конкретні пакети санкцій як для російських еліт, так і для членів їхніх родин у разі подальшого вторгнення Росії в Україну. Особи, яких ми визначили, перебувають у найближчому оточенні Кремля та відіграють певну роль в ухваленні урядових рішень або щонайменше є причетними до дестабілізаційної поведінки Москви. Багато з цих осіб є особливо вразливими через їхні тісні фінансові зв'язки з Заходом. А це означає, що вони постраждають від санкцій. Стан 5 поранених під час стрілянини в Дніпрі стабілізується. Нацгвардійців вже від'єднали від апаратів ШВЛ. Нагадаю, трагедія сталася 27 січня. Строковик Артемій Рябчук відкрив вогонь по інших військових. 5 людей загинуло на місці. Ще стільки ж у тяжкому стані ушпиталили. Докладніше про їхній стан далі. Жанна Шарова, 5 добу в реанімації. У дівчини 3 вогнепальні поранення. Наші хірурги зробили дуже важкі операції, які дозволили на сьогодні одержати позитивну динаміку. Вона посміхається. Я попросив подивитися живіт, вона вже стидається, в неї з'явився рум'янець такий здоровий. Троє інших поранених нацгвардійців відновлюються, кажуть медики. До бійців дозволили зайти журналістам. Ігорові 25. Того ранку він зазнав поранення в живіт. До лікарні його привезли в тяжкому стані. А вже сьогодні, каже хлопець, готовий стати на ноги. В порядку, вже намного краще. Устав немного лежати, але сподіваюся, що в скорому часі все буде в порядку і будемо вже як-небудь рухатися. Ще один 5 поранений військовий в іншій лікарні. Його стан теж поліпшується. Говорити про те, що сталося на Південмаші, нацгвардійці поки що не готові. Єдине, про що мріють, так це якнайшвидше залишити стіни лікарні. Хочеться вже встати вже в високоположенні лежа, а ми після армії ми привикли бути в движенні. Тобто, що для мене вже отак от лежати, просто як овоч,
Я думаю, что это несовместимая жизнь. Уже хочется поскорее, чтобы вскочил и побежал. То есть здесь для меня кто-то может думать, отдыхаю от армии, да, какой-то. Нет. Тебе уже обратно в часть хочется или нет? Как сказать. Нагадаю, інцидент стався 27 січня. Тоді нацгвардієць строковик Артемій Рябчук розстріляв 10 людей. Четверо військових та одна цивільна Віра Лебединець загинула на місці. Ще 5 бійців ушпиталили. Стрілець утік, але згодом сам повідомив про своє місце розташування. Зрештою його затримали. Хлопцеві обрали запобіжний захід. Тримання під вартою. Зараз він у СІЗО. Олена Медалюк, Роман Вишинов, телеканал Інтер, Дніпро. 30 768 нових випадків COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 192 пацієнти померли і одужали майже 9 тисяч людей. Найбільше інфікувань на Львівщині, Одещині та у Києві, повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Омікрон виявили вже у 20 регіонах України. Найбільше підтверджених випадків у Житомирській, Чернівецькій, Тернопільській областях та в Києві. Третій тиждень зростає захворюваність серед дітей. Буковина за крок від червоної зони. Ольга Лучик розповість докладніше. Неля вже вдруге перехворіла на ковід. Зараз жінка на 35-му тижні вагітності. Почувається добре, але не приховує, неабияк перелякалася. Більше на це вплинуло мій такий психоемоційний стан. Тому що, чесно кажучи, ну будемо бачити далі наслідки, дай Бог, щоб їх не було. Але швидше це така тривожність, бо фактично ні ані високої температури, ані кашлю в мене не було. Крім, я кажу, закладеності носа, ну і такої трохи тривожності в цей період. Ще кілька місяців тому випадки захворювання серед вагітних були поодинокі. Нині ж кількість хворих при надії зростає, кажуть медики. У когось ковід минає без симптомів, а хтось потребує кисневої підтримки. У 2020 році хворих ковід-інфекцією народило 15 жінок. За 2021 рік народило 28 жінок. А за січень 2022 року вже відбулося на сьогоднішній день 23 пологів. Інфекція поміняла пріоритети і, на жаль, зараз збільшилася кількість як вагітних, так і дітей. Троє немовлят, матері яких хворіють на ковід, нині під пильною увагою лікарів. Ці діти за результатами обстеження ПЛР-тестів не є негативні, здорові в задовільному стані, і вже по факту виздоровлення матері буде вирішуватися питання, куди вони будуть йти. Швидше всього ці діти будуть переводитися, виписуватись додому. Найбільше хворіють діти грудного віку, а також до 3 років. Основні симптоми – біль у горлі, ускладнене дихання, кашель і кволість. Це дітки молодшого віку, які на фоні тривалої лихоманки, на фоні порушень гідробалансу, вони поступають з критично низьким артеріальним тиском, вони потребують іншої тактики лікування. В більшій мірі вони потребують забезпечення венозного доступу, за допомогою якого є можливість проводити інфузійну терапію. 94 дитини перебувають наразі на стаціонарному лікуванні в Чернівецькій обласній лікарні. 40 із них – малюки до року. Найменшому пацієнтові всього 2 дні. Лікарі радять батькам за перших проявів хвороби одразу звертатися до медиків і не займатися самолікуванням. Ольга Лучик, Ігор Ріга, телеканал Інтер, Чернівці. Скасувати всі карантинні обмеження планують у Фінляндії. Перші послаблення розпочнуть діяти вже сьогодні. Таке заявила прем'єр-міністр країни Санна Марін. Відтак роботу відновлять театри та спортивні зали. А ресторанам дозволять працювати до 9-ї години вечора замість 6-ї. Невакцинованих священників відсторонять від служби на Кіпрі. Таке повідомив голова Православної церкви держави. За його словами, робити щеплення відмовилися 12 священнослужителів. Також вони закликали вірян парафії не вакцинуватися проти COVID-19. Їхнє відсторонення від служби може тривати до 6 місяців або призвести до позбавлення сану. Сьогодні стартує реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Кожен учасник має право коштом держави пройти тести з 5 предметів. Загалом ЗНО проводитимуть із 13 дисциплін. Щоб додатково скласти одну з іноземних мов, потрібно сплатити 789 гривень. Вартість інших іспитів – 354 гривні. Основна сесія триватиме з 23 травня до 17 червня. Реєстрація – до 9 березня. У Східній Азії святкують китайський, або як його ще називають, місячний Новий рік. Відзначати планують упродовж 2 тижнів. Більше про традиції азійського світу в новорічний період розкаже Вікторія Парфенюк.
З новим 4720-м. Жителі Східної Азії перегорнули річний календар. Сьогодні там святкують китайський або місячний Новий рік. Тамтешні новорічні святкування мають багато відмінностей від звичних для нас. Приміром, датування. Якщо в нас розпочався тільки 2022, там уже 4720. Ба більше, святкують щороку в різні дати. Усе залежить від місячного календаря. Гуляють масштабно протягом 2 тижнів, перший з яких – вихідний. До святкувань готуються заздалегідь. Будинки зовні прикрашають фігурками з паперу та ліхтариками. Вивішують також стрічки з побажаннями добра та щастя. Ми щойно купили ліхтарики у формі ананаса, щоб повісити вдома. Так хочемо створити справжню новорічну атмосферу. Прикраса традиційного кольору – червоного, що символізує хоробрість, успіх і багатство. У червоне тут убрані як вулиці міст, так і самі жителі. На святкове застілля зазвичай одягають речі вогняного кольору, а готують китайські пельмені, схожі до наших. Однак подекуди тісто начиняють не лише м'ясом, а й рибою, креветками. Вважають, що більше таких пельменів з'їсти на Новий рік, то багатшим будеш. Обов'язковими на столі є також риба, локшина та солодкі рисові кульки. Відлуння свята чути й за межами Азії. Наприклад, у Нью-Йорку мешкає найчисленніша китайська діаспора. Тому тут традиційно влаштовують масштабні та яскраві заходи і вечірки. Шанують місячний Новий рік і у Ватикані. Передаю щирі вітання і побажання, щоб у новому році всі мали мир, здоров'я. Як чудово, коли сім'ї знаходять можливість зібратися разом і пережити ці радісні миті. Шкода, що багато рідних не зустрінуться через пандемію. Та сподіваюся, що незабаром ми подолаємо це випробування. Попри численні традиції китайського Нового року, головна – зібратися всією родиною у святковий вечір. Проте цьогоріч для жителів самого Китаю – це справжня розкіш. У багатьох тамтешніх містах оголосили локдаун, а місцевим заборонили виїжджати за межі свого регіону. Ірина Іванова, Вікторія Парфенюк, новини телеканал Інтер. Дольче Габбана відмовляється від натурального хутра. Італійський дім моди вирішив надати перевагу альтернативним, зокрема, переробленим матеріалам. Таке заявив представник компанії Феделі Узаї. За його словами, Дольче Габбана розвиватиме екологічно безпечні виробничі процеси, водночас зберігатимуть робочі місця. Раніше від хутра відмовилися і інші будинки моди, зокрема, Гуччі, Баленсіага і Олександр Маквін. І на цьому ми завершуємо. Більше новин дізнаєтеся від Катерини Сривкової у випуску «Опівдні». Успішного вам дня і до зустрічі завтра зранку.